Я вважаю, що не збудувати музей Голодомору, якого немає, це перша черга, я нагадаю. Це був просто плювок на могили всіх, хто загинув від голоду. Не розуміти цього, я не знаю, ким треба бути. Ми не можемо на ці гроші купити Петріот. Україна, привіт! Сьогодні мова піде про нецільове використання бюджетних коштів нашими чесними чиновниками. Як під час війни проти російських окупантів, наші внутрішні привладні окупанти крадуть наші з вами гроші. Крадуть відкрито, нахабно та не боячись відповідальності. Бо зазвичай в нашій державі корупціонери не сідають у в'язницю, а отримують ордена та нагороди. В деяких випадках чиновники крадуть так безглуздо, що стає соромно за нас, за український народ, який обрав собі таку недолугу та нахабну владу. В куточку екрану буде вказана сума, яку витратили або намагалися витратити чиновники на свої безглузді ініціативи. Але для більшої наглядності я буду вказувати її в третіх мавіках, які завжди потрібні нашим захисникам. Зараз середня вартість одного мавіка приблизно 100 тисяч гривень. Отже, топ-10 крадівництв під час війни. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Поїхали! На 10-му місці одразу два сумнівних тендери. Один вже, на жаль, виконали, а другий, завдяки обурливій реакції суспільства, відмінили. У Борисполі оголосили тендер на будівництво флаштока державного прапору України вартістю понад 5 мільйонів гривень. Його планували встановити на території Книшевого меморіального паркового комплексу. Влада оголосила тендер на пошук підрядника на сайті Прозора та оголосила дату аукціону. Але після розголосу та бурхливої реакції суспільства аукціон відмінили. А знаєте, яку причину скасування аукціону вони вказали? Відсутність подальшої потреби в закупівлі товарів, робіт і послуг. Відсутність подальшої потреби. Тобто потреба була купити цей флашток за 5 мільйонів. Потім суспільство обурилось і вони вирішили, що все, більше такої потреби немає. Ну, не прокатило, як кажуть. Не получилось, не фартануло. У Святошинському районі міста Києва відремонтували укриття. На ремонт 108 квадратних метрів витратили 1,3 мільйона гривень. Туди навіть міністр стратегічної промисловості завітав на оглядини. Подивіться, як виглядає ремонт за майже 1,5 мільйона гривень. Гідний ремонт за такі гроші, на думку міністра. Його він взагалі не обурив. В нормальній європейській державі за такий ремонт адекватний міністр влаштував би скандал. Та наполягав би запроторити за грати всіх причетних до цього розпілу бабла. А сам міністр подав би відставку. Але то в нормальній державі. Державний телеканал «Дім» виділив 14 мільйонів гривень на зйомки двох новорічних серіалів – «Санаторій Незабудка» та «Позивний Санта». Серіали будуть знімати компанії IQ та «Рікі Тікі Таві», які належать Оксані Іванюк, яка під час війни виробляла російські серіали «Ета Любов» та «Катя на автоматі». Також Міністерство культури виділить 33 мільйони гривень на створення серіалу про Паровознюка. У мене слов нема, ну просто немає слов. Серіал з робочою назвою «СМТ Інгулець» буде знімати компанія «Прототип Продакшн», яка належить шоумену Юрію Горбунову. З цього приводу дуже влучно висловився інший шоумен – Ігор Кондратюк. Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула, його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на 120 мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє 33 мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, «СМТ Інгулець» продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше.
Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з РЕБами? Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І, може, це відео почують ті, хто тобі виділив, може, у них хоч щось спрацює. Також міністр культури Олександр Ткаченко заявив, що до кінця року держава витратить на створення фільмів та серіалів 400 мільйонів гривень. В той час, як вся держава, кожен українець збирає по копійки на мавіки, на тепловізори для солдат, для військовослужбовців, наша держава виділяє 400 мільйонів на зйомку серіальчиків. Якщо ворог нас захватить, навіщо нам ті серіали? Де ми їх будемо дивитись? На підвалі? В цьому році на Прозоро з'явився цілий парад із тендерів на ремонт стадіонів. В різних українських містах та районних центрах одночасно вирішили витрати мільйони не на допомогу армії чи українським переселенцям, а на ремонт стадіонів. Приведу декілька прикладів. На ремонт стадіону Полісся у Житомирі виділили 70 мільйонів гривень. Журналісти видання «Наші гроші» провели розслідування та виявили, що будматеріали для конструкції стадіону закупають в 1,5-2 рази дорожче від ринкової ціни. Новояворівська міська рада, що на Львівщині, оголосила тендер на реконструкцію стадіону вартістю понад 91 мільйон гривень. Міська рада ківерців на Волині планувала замовити ремонт свого стадіону, де грає місцевий клуб, за 145 мільйонів гривень. Населення міста ківерців становить близько 14 тисяч осіб. Кому там потрібен стадіон за 150 мільйонів? Ну і куди ж без міста Лева та його незмінного мера Андрія Садового, який вже 17 років дерибанить львівський бюджет. В цьому році він так знахабнів, що витратив 6 мільйонів гривень бюджетних коштів на таксі для службовців Львівської міської ради. Згідно даних системи Прозоро, структурними підрозділами Львівської міської ради здійснено закупівлю транспортних послуг для службових поїздок по місту Львов, території України та за межі України на загальну суму 5 мільйонів 744 тисячі 194 гривні. Такі закупівлі зацікавили Державну аудиторську службу України, яка ухвалила рішення про початок моніторингу процедури закупівлі. Як ви гадаєте, любі глядачі, до чого призведе цей моніторинг? Може, Садового знімуть з посади? А може, його запроторять до в'язниці і конфіскують усе майно, яке він награбував? Напишіть свої думки у коментарях. На шосте місце нашого рейтингу залітає найкумедніший український політик. Бандюган 90-х, боксер 2000-х та нинішній мер Києва Віталій Кличко. Комунальне підприємство по охороні, утриманню та експлуатації земель водного фонду Києва ПЛЕСО під час війни планує закупити 12 тисяч тонн піску для столичних пляжів на суму 6,5 мільйонів гривень. Хочу нагадати, що наприкінці травня Рада оборони міста Києва, яку очолює мер Віталій Кличко, прийняла рішення, згідно з яким цього року у столиці не планують відкривати пляжний сезон. Купатися нікому не можна, але ж на пісочку можна розпилити бюджет. Я готов работать, главное, чтобы для этой работы была эффективная, а не там, где ты сидишь. Деякі мешканці Києва вважають, що це виправдане витрачання грошей, і пісок потрібно купувати. Але навіть припускаючи таку недолугу точку зору, що пісок важливіший за дрони, його треба купувати економно і ніяк не за завищеними цінами. Як вдалося з'ясувати, вартість річкового піску у Києві в середньому становить 200 гривень за тонну. Тож ці 12 тисяч тонн піску коштуватимуть 2,4 мільйони гривень. Доставка такої кількості піску обійдеться київській владі приблизно в 1 мільйон гривень. Отже, вся закупівля для київських пляжів може коштувати максимум 3,5 мільйони гривень. А Кличко чомусь виділяє 6,5 мільйонів. А п'ятірку нашого топу відкриває Бориспільський аеропорт. Як повідомлялось на сайті державних закупівель «Прозоро», не працюючи з початку повномасштабного вторгнення, аеропорт Бориспіль планує замовити комплексне обслуговування внутрішніх приміщень аеровокзального комплексу, паркінгу та інших об'єктів на суму майже 52 мільйони гривень.
Цікаво те, що аеропорт Бориспіль у 2021 році уклав таку ж саму угоду на прибирання, яка коштувала 50 мільйонів гривень. Виходить, прибирання порожнього аеропорту коштує дорожче, ніж заповненого людьми. І влада нам хоче скермити це лайно, вона хоче, щоб ми повірили в те, що прибирання порожнього аеропорту виходить дорожче, ніж аеропорту, який заповнений людьми, які ходять, бросають бумажки, топчуть, ходять до туалету. Ну це якась дичина. До Дня Незалежності України на щиті монумента «Батьківщина-мати» у Києві планують демонтувати радянський герб та замінити його тризубом. Вартість оновлення пам'ятника становитиме 28 мільйонів гривень. Як запевнили в Міністерстві культури, це будуть виключно кошти благодійників. Новий герб на щиті «Батьківщини-мати» виготовить металургійна компанія «Медінвест», що належить українському бізнесмену Ренату Ахметову. Влітку минулого року український уряд провів онлайн-опитування на платформі «Дія» про те, що робити з монументом. Українцям пропонували обрати один з варіантів – залишити все, як є, прибрати герб СССР чи замінити його тризубом. Результати опитування показали, що понад 85% опитуваних за те, щоб на щиті з'явився тризуб. Але коли діло дійшло до заміни герба, виявилося, що це буде коштувати 28 мільйонів гривень. І ті ж самі люди, які голосували за заміну гербу, стали бити тривогу та пропонувати ці 28 мільйонів направити на потреби ЗСУ. Але уряд не хоче давати задню, бо краще ж заплатити 28 мільйонів Ахметову за заміну герба, ніж направити ці кошти на потреби ЗСУ. Пропоную уряду провести ще одне опитування в Дії з питанням, куди направити 28 мільйонів, і два варіанти відповіді – на потреби ЗСУ чи на заміну герба. Але я вважаю, що Рената Леонідовича не задовольнять результати цього опитування, тому його, звісно, не проведуть. А у мене є більш радикальне рішення стосовно цього совкового монументу. Воно якраз підпадає під закон про декомунізацію. Я вважаю, що цей радянський монумент суперечить політичним та ідеологічним поглядам та вимогам сучасності. Тому пропоную повністю розібрати цей символ комунізму на метал і продати за кордон. Це ж 450 тонн високоякісної сталі. А на отримані кошти придбати броніки і тепловізори для військових. Або проплатити прибирання аеропорту Бориспіль. Жартую. Краще піску для пляжів Києва закупити. Бронзові нагороди отримує музей Голодомору. У Верховній Раді погодили виділення коштів на добудову Національного музею Голодомору. На це буде виділено 573 мільйони державних коштів. Скільки? 573. Та ти що, 312 народних обранців проголосували за цей законопроєкт. Один з них, представник партії «Слуга народу» Микита Потураєв, спробував пояснити, чому ж воююча з сильним та більш заможним ворогом держава повинна виділяти півмільярда не на армію, а на музей. Я вважаю, що не збудувати музей Голодомору, якого немає, це 1 червня, я нагадаю, вона не добудована з часів президента Ющенка. Це перша черга, не друга, не третя, перша. В рік 90-ї річниці цієї трагедії не добудувати його, це був просто плювок на могили всіх, хто загинув від голоду. Не розуміти цього, я не знаю, ким треба бути. Плювок на могили тих, хто загинув від голоду? А виділення півярда на музей замість виділення цих грошей на оборону та захист людей – це не плювок на цих самих людей та на їх можливі могили? Бо музей не врятує їх від російських ракет та куль. Аж бісить така риторика. Не розуміти цього, я не знаю, ким треба бути. Розуміння, що такі музеї потрібні, вони безперечно є. Просто щоночі в Київ пролітають ракети. І все, що ми будуємо або вже збудували, воно може бути знищено в одну мить. Ось про це мова. Ми не можемо на ці гроші купити Петріот. А можемо побудувати захисне укриття для людей? А купити бронемашин та дронів для фронту? Можемо. А протидронові рушниці, щоб шахеди не залітали у вікна житлових будинків, ми можемо закупити. А купити на ці гроші харчів та роздати їх людям, щоб через 90 років не знадобилося будувати ще один музей Голодомору. Ні, бляха, ми витратимо ці 600 мільйонів на музей, в якому росіяни будуть катувати наших людей, коли захоплять нашу державу. Бо наші держиморди під час важкої кровопролитної війни пилили гроші на будівництві музеїв, в той час як ворог витрачав гроші на ракети та зброю.
Невже ми це проковтнемо? Скільки ще ми будемо терпіти це злочинне свавілля влади? А срібна нагорода нашого топу дістається Дніпровському району міста Києва. За даними системи Прозора, Дніпровська районна державна адміністрація міста Києва для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог закупила музичних інструментів на 891 тисячу гривень. Мова йде про 300 шкіряних барабанів. Чого? Цей випадок розпілу бюджетних коштів настільки безглуздий та резонансний, що спочатку всі подумали, що то якийсь прикол. Ну яка нормальна людина буде закупати барабани для психологічного розвантаження дітей під час бомбардувань? Це треш. Але Дніпровська адміністрація не стала зупинятися на досягнутому і продовжувала закуповувати дуже потрібні речі. Вони придбали 12 електронних овочерізок по 130 тисяч гривень за штуку. Це понад мільйон гривень витрачених бюджетних грошей. Електронну сковороду за 720 тисяч гривень. І пароварку за півмільйона гривень. А потім ці чесні чиновники замовили 26 рацій на загальну суму близько 1,2 мільйона гривень. По 1500 доларів за штуку. Чиновники управління освіти Дніпровського району, яке закупало ці рації, зазначили, що вони потрібні для укриттів. Ця ситуація дуже обурила військових. Бо в них напередку старенькі мотороли чи хайтери. А чиновники в тил собі купляють круті рації Kenwood по 60 тисяч гривень за штуку, які мають вбудовані датчики GPS та функцію шифрування голосу. Навіщо чиновникам шифрувати свій голос? Вони ж не по рації ці корупційні тендери замовляють. Одразу після цих необхідних закупівель спеціальна комісія перевіряла стан укриттів у місті Києві та виявила, що тільки 15% укриттів придатні без суттєвих зауважень. 50% технічно придатні, але їх треба негайно приводити до ладу. В них тільки кожне десяте укриття має задовільний стан, а вони купляють сковородки по 700 тисяч гривень. Єдина позитивна річ в цьому скандалі – це саркастична реакція суспільства у вигляді мемів. Вони незрівнянні. Хочу вам нагадати, хто керує цим київським корупційним виводком. Голова Дніпровської районної держадміністрації Павло Бабай та начальниця управління освіти Дніпровського району пані Наталя Іваніна. І навіть після всіх цих корупційних скандалів їх не те, що не посадило до в'язниці, їх навіть не звільнили. Зеленський попіарився на цій темі, топнув ножкою та начебто звільнив Бабая з Дніпровської РДА. Але це виявилося популістичною брехнею. Бабій просто змінив посаду. Бо не можна звільняти чиновника, який краде стільки грошей та ділиться з паханом. Я верховний головнокомандувач. Ну і перше місце нашого топу займає Міністерство оборони України та його очільник Олексій «Ці руки нічого не крали» Резніков. Як це не дивно, але під час важкої кровопролитної війни більше всіх краде саме Міністерство оборони. Найгучніший скандал за участю міністерства стався після того, як видання ZNUA оприлюднило копію угоди вартістю 13 мільярдів гривень, укладену 23 грудня Міністерством оборони на послуги організації харчування. Журналісти порівняли ціни, за якими Міністерство оборони купує продукти з роздрібними цінами в супермаркеті «Сільпо». І виявилося, що Резніков оптово купує харчі військовим в 2-3 рази дорожче, ніж вони в роздріб коштують в супермаркеті. Та всі, мабуть, чули про яйця по 17 гривень. Міністр Резніков тоді почав відмазуватись і наполягав, що яйця купували не по 17 гривень за штуку, а по 170 гривень за кілограм. Але потім Держаудитслужба України підтвердила закупівлю яєць Міністерством оборони по 17 гривень за штуку. Тобто Резнікова піймали не тільки на корупції, але й на відвертій брехні. В нормальній демократичній державі після такого скандалу міністра посадили б до в'язниці за розкрадання бюджетних грошей під час війни.
Ну мінімум, що зробив би сам міністр в нормальній державі, та це подав би відставку. А знаєте, що зробив Резніков? Він почав красти гроші на закупівлі пального. Остановіться! Спочатку журналісти заявили, що міністерство купувало дизельне пальне для потреб військових по 80 гривень за літр. Але потім вони визнали помилку в математичних розрахунках і дали іншу цифру – 60 гривень за літр. Але навіть це дуже дорого для оптової закупівлі. Адже в той час на заправках це пальне коштувало 50, ну максимум 55 гривень за літр. На жаль, суми контрактів невідомі, але це точно дуже багато мавіків. Потім були ще мільйонні дерибани на закупівлі бронежилетів, які купувалися по завищеним цінам та ще й були неякісними. Ще була закупівля неякісного зимового одягу для військовослужбовців. Чиновники Міністерства оборони провели закупівлю оптової партії неякісних зимових курток і штанів для воїнів ЗСУ на загальну суму 900 мільйонів гривень. В 2022 році вони закупили кевларові шоломи за ціною 468 доларів за штуку. Але в іншому травневому контракті того ж 2022 року Міноборони ці шоломи коштували 132 долари. Навіть цивільні установи та волонтери купували ті шоломи значно дешевше, ніж міністерство. Це мільярди гривень, вкрадених на закупівлях для армії під час війни. Мільярди. За такі злочини в час воєнного стану всіх причетних треба... Бо ці крадіжки призводять до загибелі десятків тисяч українських військових та цивільних людей. Ці кошти могли врятувати їхнє життя. Але в нашій державі після викриття всіх цих корупційних схем навіть міністра не звільнили. Не те, що чи посадили до в'язниці. Я відібрав найганебніші та найнахабніші випадки, які завірусилися в нашому медіапросторі. І це лише крапля в морі величезного і безкарного свавілля нашої влади. Скільки ще наших воїнів-захисників загине на фронті, поки ці крадуть гроші, які повинні йти військовим, на зброю, техніку, тепловізори, дрони, якісне спорядження, одяг та якісне харчування? Скільки ще дітей та жінок загине від осколків ракет та під завалами будівель, поки ці крадуть гроші, які повинні йти на будівництво укриттів та придбання ППО та антидронових рушниць? Скільки ще ми будемо це терпіти? Дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який корупційний випадок з цього топу вразив вас найбільше. Мене особисто приголомшили барабани. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Це допоможе поширенню цього відео. Нехай якомога більше людей його побачить. Можливо, воно відкриє їм очі. Пока!